Дуже просив би вас, пане голову, звернутися до президента. Можливо, нам слід провести спільне засідання. Тут є віце-прем'єр, один з тих, який відповідає за гуманітарну політику. В нас їх тепер два. Може, два віце-прем'єра, ви і президент. Запросити комітети наш з питань культури, з питань освіти, з питань засобів масової інформації, можливо, у закордонних справах і євроінтеграції, щоб обговорити гуманітарну політику держави. Бо наші законопроекти з гуманітарної політики, весь час стоять, до них не доходять руки, тому що комусь важливіше десь там попіаритися і побігати, і ні за що не проголосувати. А комплексно ми до цього не підходимо. Ми не лише повинні прийняти закон про підтримку кінематографу, який, дякую, він стоїть, сподіваюся, що протягом 2 місяців ми все ж таки його зможемо підтримати, але те, що стосується релігії, те, що стосується іноземної інформаційної агресії, те, що стосується от зараз інформації, що в нас найпопулярніші сайти – це Mail.ru і Однокласники в Україні далі, те, що стосується інформаційної безпеки. Давайте проговоримо в вузькому колі фахівців комітетів з мовної політики тої самої, про яку багато піднімається питань, з вашою участю, з участю президента і уряду, щоб ми якусь стратегію для себе тут мали.